Мінімальна матеріальна підтримка. Понад 15 тисяч прикарпатських дітей все-таки дочекалися аліментних виплат від батьків. За 7 місяців цього року на їхню користь із батьків-боржників стягнуто близько 30 мільйонів гривень. Це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Ця рекордна для Прикарпаття сума – наслідок дії нового закону про аліменти в Україні. Його Верховна Рада ухвалила наприкінці минулого року. Стягувач має право предявити виконавчий лист в будь-який момент. Державний виконавець має право застосовувати заходи примусового виконання, коли вже заборгованість склала, коли більше 3 місяців, ми повідомляємо про те, що людина має право звернутися в правоохоронні органи, щоб притягнули до кримінальної відповідальності. Коли заборгованість вже більше 6 місяців, значить тоді ми вже застосовуємо санкції про обмеження в праві керування транспортними засобами, в праві виїзду за межі України, в праві користування вогнепальною зброєю, в праві полювання. Дію нового закону відчули на собі батьки-боржники при перетині державного кордону. Виконавча служба винесла майже 400 постанов про обмеження їх у виїзді за межі України. Також багато недобросовісних аліментників нині не можуть керувати транспортними засобами, полювати чи користуватися зброєю. Ще 150 батьків, котрі забули про власних дітей, перебувають у розшуку. Дуже багато в нас, як ви знаєте, людей працює за кордоном, хтось там їздить на машинах, хтось просто там різноробочими працює, люди часто пересікають кордон, і у зв'язку з такими змінами вдалося стягнути дуже велику кількість грошей, тому що в людей переважно майна немає, звернути стягнення немає на що, а от через от такі от заходи ми стягнули. Всього стягнули 25 мільйонів гривень, а 12 мільйонів стягнули у зв'язку з цими заходами про обмеження в праві виїзду, обмеження в праві керування та іншими обмеженнями, які застосовані новими законами. Рекордсменом по розміру виплати став один із калузьких аліментників. Єдиним платежем він переказав на рахунок дітей 106 тисяч гривень. Нині на рахунку обласної виконавчої служби близько 9 тисяч виконавчих проваджень щодо виплат аліментів. У кожному 10-му випадку накопичилася заборгованість. Оксана Семко, Юрій Храбатин. Новини на Вежі.